Захистити ФОПи. Первомайські депутати зібралися на чергову сесію. Розглянули більше 60 питань, в тому числі звернення до центральних органів влади щодо послаблення фіскального тиску на мікробізнес. На дворі хуртовина, а в місцевій залі засідають депутати. Питання різні – від звернень до центральних органів влади і до закріплення за округами на місцевому рівні. Найперше просять звернутися до президента про збільшення фонду для виплат субсидій. Фракція «Європейська солідарність» звертається до вас з проханням підтримати, для того, щоб на всеукраїнському рівні прийняти рішення більше виділяти на субсидії. Звернення не підтримують. В ньому, кажуть депутати, помилка замість слова «видатки» – податки. Далі депутати говорять про законопроєкт у сфері надання житлово-комунальних послуг та попереджають, що готують петицію щодо його відтермінування. Наразі нашою фракцією «Українська стратегія Гройсмана» в Первомайській міській раді планується петиція, розробка петиції до президента України щодо розмежування відповідальності і відтермінування цього підпису цього закону та повернення на доопрацювання до Верховної Ради України. Підтримали народні обранці і місцевих підприємців зверненням до центральних органів влади щодо прийняття закону про спрощення обліку доходів ФОПів. Підприємці, в свою чергу, обіцяють сприяти місцевим проєктам. Обратіть увагу, ми платимо в місцевий бюджет. І це, пусть, може, маленька ціна, але, тим не менше, ми готові платити більше і співпрацювати з місцевими лікарями і допомагати на всіх рівнях і участвувати в житті міста. Депутати розглянули ще ряд життєво важливих питань, серед яких і депутатська відповідальність перед виборцями та закріплення їх по округам. Не обійшли увагою і акредитацію журналістів. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».